Щодня цукрові заводи Тернопільщини виробляють зараз 3300-3400 тонн цукру. За рік Тернопілля споживає цього продукту 40-42 тисячі тонн. У цьому сезоні область вже виробила його втричі більше від потреби, а цукрові заводи ще працюють і весь солодкий корінь не викопаний. Відтак, ще не менше як 60 тисяч тонн цукру область зварить у цьому сезоні. Залишки, звісно, можна продати, та цінова політика, визнають в обласному управлінні агропромрозвитку, неоднозначна. Постановою номер 945 18 жовтня цього року уряд знизив мінімальні ціни на цукор із врахуванням ПДВ до 4 гривень 90 копійок за кілограм. Така ціна передбачається на весь поточний маркетинговий рік, тобто із вересня цього року до серпня 2013-го. Зниження закупівельної ціни на цукор має наслідком його подешевшення в роздрібній торгівлі. Та для сільгоспвиробників і переробників, аби залишки цукру продати, це зовсім не найкраща ціна. Отут проблема. Бачите, ціна на цукор пала до 5,20, до 5,10 гривень за кілограм. І, по суті, ми зараз навіть при цій ситуації, яка була, не дуже там нас виробництво цукру зменшиться порівняно з 2011 роком, але якщо така ціна збережеться на протязі осені, зими і весни, то, я думаю, навесні цукровий буряк будуть сіяти ще. Ми маємо на 12 тисяч гектарів в цьому менше році посіяно, то, думаю, на другий гектар ще менше посіють сільгоспвиробники, тому що кожен думає за прибутковість і за економіку свого підприємства. Якщо цукор подешевшав завдяки адміністративному втручанню, то гречка – через перевиробництво. Нині в магазинах Тернополя кілограм ядриці можна купити і за 5 гривень з копійками, це вже з нового врожаю і вдвічі дорожче – зі старих запасів. Гречка подешевшала, тому що, бачите, ми знову ж виробили на 1,5 тисячі тонн гречки більше, ніж в минулому році. І вже зразу є валове виробництво, ми маємо зараз 12,5 тисяч тонн гречки. Нам потрібно в області, згідно норм, 2600 тонн гречаної крупи на цілий рік, на область, 2600 тонн. Якщо брати, що 68% вихід, ну, беремо 70, 12 на 70, це ми маємо десь біля 9 тисяч. Хай буде 8,5 тисяч тонн, ми можемо виробити гречаної крупи. 2600 і 8,5. 6 тисяч гречаної крупи ці виробники, переробники вже будуть думати, де її діти. Продати вигідно надлишки гречки виробникам Тернопільщини на внутрішньому ринку буде непросто. Вся Україна гречки сіяла і зібрала цьогоріч значно більше, як торік. Тому передбачають в обласному управлінні агропромрозвитку, гречка в магазинах і на ринках Тернопільщини дешевшатиме і далі.